Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 3 лютого 2013 року. 31-ша неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує святих мучеників Неофіта Євгенія, Кандида, Валеріана і Акіли, а також преподобного Максима Ісповідника. Преподобний Максим Ісповідник народився в Константинополі біля 580 року і виріс у благочестивій християнській сім'ї. Юнаком він отримав різносторонню освіту. Вивчив філософію, граматику, риторику, досконало володів богословською діалектикою. Коли преподобний Максим вступив на державну службу, знання і сумлінність дозволили йому стати першим секретарем імператора Іраклія. Але придворне життя обтяжувало його, і він віддалився у Хрисопольську обитель на протилежному березі Босфору, нині Скутарі, де прийняв чернечий постриг. Своїм смиренням він заслужив пошану від братії і був вибраний ігуменом монастиря. Але і в цьому сані, через свою надзвичайну скромність, він, за його власними словами, залишався простим ченцем. 633 року на прохання одного майбутнього богослова, святителя Єрусалимського патріарха Софронія, преподобний Максим залишив обитель і виїхав до Олександрії. Імператор Констанс II наказав схопити преподобного Максима за засудження ним монофелітської єресі. Цей наказ був виконаний через 5 років, у 654 році. Преподобного Максима звинуватили у зраді вітчизні і ув'язнили. У 656 році він був засланий у Фракію, а потім знову привезений у Константинопольську в'язницю. Преподобного разом з двома його учнями піддали найжорстокішим тортурам. Кожному відрізали язик і відрубали праву руку. Потім їх заслали до Колхіди, але тут Господь здійснив чудо. Усі вони знову отримали здатність говорити та писати. Преподобний Максим уснув 13 серпня 662 року. На літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Луки з 18 глави з 35 по 43 стишок, в якому є такі слова. І як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав. Та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів!» Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе!» І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Як на вашу думку, що б мав Бог для нас зробити, щоб ми вмить пішли за Ним стежками Його заповідей? У кожного з нас, напевно, відразу знайдеться те, що б ми бажали, але що стосується слідувати за Христом миттєво, то тут нам треба доволі добре подумати. Насправді, це не зле, що нам потрібен час, щоб подумати, адже розум є даром, який ми отримали від Господа для нашого ж добра. Але якщо наш розум затьмарений примхами та духовним лінивством, то ми ніколи не знайдемо відповіді, іти за Христом чи ні. Євангельський сліпець хоча був незрячим фізично, але серцем бажав побачити, навіть попри те, що його сварили за те, що він хотів побачити Бога. На що ж здатні ми, щоб також з ним зустрітися у його царстві? Життя дуже коротке, щоб можна було дозволити собі розкіш прожити його так погано. Пауло Коельо. Церковний календар бажає вам доброго дня. Нехай Боже благословення зійде на вас та на вашу домівку.